Так, ну і зараз переходимо до наступної підтеми нашої теми, а це... О. Первісні елементи замовлення. Але я одразу кажу, я не люблю термін первісні елементи, я люблю термін генератор. Чому? Тому що він коротший. Ну, насправді, термінологія, якою я користуюсь, вона трошки відрізняється від термінології, якою, ну, якщо ви берете там класичні джерела історії чисел. Тобто я кажу порядок елементу, а в класичних джерелах це показник елементу А за модулем N. Так? Або навіть показник, до якого належить елемент А за модулем N. От. Мене це трошки бісить, тому що, ну, коли у вас в абстрактній алгебрі одна термінологія, в теорії чисел інша, а це одні ті самі поняття, насправді. Тому я користуюсь термінологією з алгебри. От. Але, ну, офіційна назва — це первісні елементи, або навіть первісні корі за модулем N. Так, ну, власне, елемент G, взаємно простий з N, називається первісним корнем. Або генератор. Якщо його порядок дорівнює Філіпа. Чому для нас генератори настільки важливі? Тому що якщо ми навчимось якимось чином зображати елементи цієї зведеної системи лишків через степені генератору, ну, фактично, про що там каже ось цей вираз, так? Що у вас множина елементів 1, g, g квадрат, g в степені філіп n мінус 1, це усі попарно різні елементи, так? От, якщо вони усі попарно різні, і вони, відповідно, усі взаємно прості з n, і їх кількість — це філіп n, ну, це повинна бути наша множина, да, зведених лишків за модулем n. От. Відповідно, кожен лишок з зірочкою, так? Тобто кожен лишок взаємно простий з n, є з якимось степенем g. Так? Ну, скажімо, треба мені розв'язати рівняння ax співставно з b за модулем n. Кажемо ми, якщо за модулем n існує генератор, то можна написати, що a — це буде g в якомусь степені a1, x — це буде g в якомусь степені ax, так? А b — це буде g в якомусь степені b1 за модулем n. І за теоремою про логарифмування перейти до рівняння a1 плюс ax дорівнює b1 за модулем φ n. Ну, а таке рівняння розв'язується простіше, ніж таке, так? От, тут у вас повинно виникнути питання. Ну, ви ж пам'ятаєте, як лінійні порівняння розв'язуються? Там було три випадки. Так? Ось. А ось тут, якщо ми переходимо до цього рівняння, так? Тут розв'язок лише один. Один і лише один. Так? Про що це нам каже? Не співпадіння кількості рішень? Ні. Не завжди існує генератор. Тобто, якщо існують генератори, то може з цими перетвореннями завжди показати, що розв'язок такого рівняння буде лише один. Але ж ми пам'ятаємо, що таке рівняння може взагалі не мати розв'язків, або мати більше одного розв'язку. Це свідчить про те, що не для будь-яких модулів існують генератори, зокрема. Так? Але, ну, знову ж таки, якщо у вас є рівняння x в степені n, це буде a за модулом n. Ми взагалі такі рівняння ще не розглядали, лише так. Так, дуже поверхнево. О. Але якщо за модулом n існує генератор, так? От. То x замінюється на g в степені a, x, a замінюється на g в степені a. І отримуєте рівняння m помножене на ax. Це буде a1 за модулом φ n. Оце просте лінійне порівняння, ми вміємо розв'язувати. Це суттєво простіше, ніж розв'язувати такий жах. Да? От. Тобто, якщо генератори існують, це дуже добре. А проблема в тому, що вони існують не завжди.
І фактично весь залишок цієї лекції присвятимо питанню, коли у нас генератори існують, за якими модулями вони існують. А це виявляється непросте питання. От. Ну, давайте. Теорема перша. Нехай у вас є P просте число, просте непарне число, так? От. Тоді за модулом P існує фі від D елементів порядку D, де D – будь-який дільник числа по мінус 1, так? Тобто, тоді для довільного числа d, яке є дільником p-1, у нас існує рівно фі від d елементів порядку d. Насправді там шло з іншого боку, ми брали групу, в якій є генератори, для нього доводили це. Для якого дільника n? Ну, в нас... Ні, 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 ні. А в нас там було d. Ну, у вас було n, це... Для якого d, який ділитель n? Dn – це розмір циклічної групи, так? Там ця теорема з іншого боку у вас заходила. Тут ми ще не знаємо, що у вас воно за модулом P утворює циклічну групу. Так, ми не знаємо, що там генератор є. Ми це зараз будемо... У нас було просто такий N, а не N-1, там P-1. Ну, все правильно. Якщо ти розглядаєш групу ось такого розміру, де це в тебе розмір групи мінус 1, так? Ну, то там усі порядки є дільниками розміру групи. Так? Тут, типа, ми не знаємо, що вона циклічна. Так. І що? Але з своєю зірочкою має ось таку кількість елементів. Так, це фі від P. І усі порядки є дільниками фі від P. Теорема стверджує, що довільний дільник фі від P є порядком якогось елементу. І таких елементів буде рівно стільки. Так? Ну, ще раз. Ми заходимо з іншого боку. Так? У нас одна конкретна алгебрична структура. Ми її ще не дослідили. Ну, належним чином. Так? Ми це робимо. От. Тобто ми розглядаємо, ну, в даному випадку це буде з такою зірочкою, так? В ній елементів p-1 штука, так? Фі від p дорівнює p-1. Усі порядки елементів є дільниками фі від p, ми це доводили. Минуло шматку лекції, так? От. Тобто якщо ти візьмеш якийсь елемент, то в нього порядок є дільником p-1. Теорема стверджує протилежне твердження. Так? Якщо ти візьмеш довільний дільник P-1, то існує елемент, для якого він буде порядком. Так? І більш того, таких елементів буде не один. Ну, якщо D надрівнює 2. Для 2 буде 1. От. Да? Ну, от давайте дивитись. Значить, нехай позначимо у від D, а це кількість елементів в порядку D. От, D розглядаємо винятково, а виключно, як дільники P-1, тому що якщо D не є дільником P-1, то елементів такого порядку точно не існує. Так? Що можна сказати про U від D? Ну, воно може дорівнювати нулю потенційно. Так? У вас може не існувати елементів такого порядку. Так? Ну, але припустимо, що воно не нуль. Тоді чому воно може дорівнювати? Так? Тобто, якщо у вас U від D більше нуля, звідси випливає, що існує такий елемент A, у якого порядок A, вибачте, дорівнює D. Згодні?
От. Далі. З попередньо доказано. Там конкурентен или равен? Правильно, це все не равен. Я такий, я можу. От. Але ми щойно доводили, що якщо у вас є елемент А порядку D, то усі елементи 1, А, А квадрат, А куб і так далі, є розв'язками рівняння х в степені D мінус 1 до рівня 0. Так? Тобто ми показували, що у нас 1, А, А квадрат, А, D мінус 1. Значить, розв'язки х в степені D до рівня 1 за модулем P. І більш того, оскільки P просте, то жодних інших розв'язків не буде існувати. Згодні? От. Тому усі інші елементи порядку D повинні міститись всередині цієї множини. Згодні? Ну, ще раз. Усі елементи порядку D задовольняють цьому рівнянню. Так? Тому вони усі повинні міститись в цій множині, тому що інших розв'язків це рівняння немає. Але перед цим ми доводили, що якщо у вас елемент А порядку D, то у елементу А в степені S, так, порядок буде S поділений на найбільше спільний дільник. Тобто він або D, або менше. S, D. Так. Так. Відповідно, щоб А в якійсь степені було елементом порядку D, треба, щоб S і D були взаємно прості. Так? От. Звідси маємо, що у цій множині 1 А, А квадрат, А в степені D мінус 1 є рівно фі від D елементів порядку D. Ну і відповідно це усі елементи порядку D, які є за модулом D. Так? Тобто маємо, що у нас U від D дорівнює або нулю, або φ від D. Тобто інше домашнє воно приймати не може. Згодні? Ну ще раз, насправді я лише користуюсь тими властивостями, які я сформулював перед цим. Так? Це четверта властивість, це третя властивість. Але що я тоді хочу сказати? Ну добре, якщо я візьму і додам одне до одного усі числа U. Щоб взяти і додати за усіма дільниками P мінус 1 U від D. Що я роблю? Если мы все это сложим, то, в принципе, должны получить все сложные. Ну, какая-то k умножить на φn, да? Давайте краще думать. Вот у вас есть множина за твоей зирочкой, да. Так? Да. В ней есть элементы порядка 1, элементы порядка первый дельник по минус 1, ну, это двойка, на самом деле. Елементи порядку другий дільник по мінус 1, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. У вас же ж не може бути в елементу два різних порядки. Не може. У вас для кожного елементу за зірочкою існує порядок. От, до речі, цього ми не доводили, але здається, це для вас повинно бути очевидно. Так? Ну, тому якщо ви додасте кількість елементів порядку 1, кількість елементів порядку. А, все. Усі елементи. Пряма задача комбінаторної класифікації, так? Тобто сума чисел у D дорівнює P мінус 1. Так? Але при цьому ми доводили колись там, далеко-далеко, коли розглядали функцію Ойлера, що якщо взяти суму по усіх дільниках числа P мінус 1 в чисел фі від D, ви одержите таки да P мінус 1. Ну, у нас там було на P мінус 1 А n, ну, підставимо n до рівня P мінус 1, так? От.
І з цього випливає, що якщо хоча б одне у від D буде дорівнювати не фі від D, а нулю, то ось ця сума одразу стає меншою за ось цю. Але ці суми рівні. Тому жодне у від D не може дорівнювати нулю. Тому усі у від D дорівнюють фі від D, тому для кожного D дільника по мінус 1 існує рівно фі від D елементів такого порядку. Теорема не описує ці елементи. Так? Вона лише каже, що якщо у вас один такий елемент є, то всі інші визначаються цими співвідношеннями. Так? Це елемент зі степені, яка взаємно проста з порядком. Але як шукати цей перший елемент, теорема нам не каже. Але вона доводить, що він існує. Не? О. Я ще раз акцентую. В алгебрі, коли розглядали циклічні групи, тобто групи, в яких є генератори, так? І з цього виводили, що, по-перше, степені будуть визначатися таким співвідношенням, якщо А – це генератор, так? От. По-друге, що там кількість елементів в порядку D буде фі від D, от. Тобто там ось оце в іншу біку старшого, так? І наприкінці доводили це твердження. От. Тут ми йдемо з іншого боку, тому нам це твердження повинно було саме першим бути доведено, так? А потім дійшло до того, що у нас є. Ось. Ну і головний наслідок з цього всього. За модулом P існують генератори. Причому не один, а рівно ось така кількість. Спрощувати обчислення, якщо ми навчимося читати ті степені, які відповідають певним елементам. От. А це, до речі, дуже складна задача. Так, знов таки, оскільки в нас нема конструктивного методу побудови генератору, так, ми лише знаємо, що він є, але не знаємо, як його шукати. От. Ну, ми лише сформулюємо критерії. Я його навіть доводити не буду, бо він повинен бути вже трошки очевидний для вас, знов таки. Так, от. Значить, є у вас елемент G. Ви хочете перевірити, чи є він генератор. Так? Ну, G, відповідно, взаємно просто спрятати. Берете P-1, розкладаєте його на прості множники. Так? За основною теоремою арифметики. Бачимо, що тут буде P1 в степені альфа 1, P2 в степені альфа 2, Pt в степені альфа t. Усі порядки елементів є дільниками P-1, відповідно, вони поділяються на щось з цього множини, з цієї множини простих дільників. От. Тоді G є генератором. Якщо для довільного I, G в степені P-1 поділене на PIT, не дорівнює одиниці за модулом. Ну, знов таки, доведення вже суто технічне, тобто, якщо G не генератор, то існує якийсь дільник P-1, який дає одиничку, якщо G піднести до такого степеня, так? От. Цей дільник буде дільником одного з цих чисел. От. Ну, тому що тут це найбільші дільники, так? Вони найближчі до числа P-1. От. І тоді от для якогось і там буде одиничка виникати завжди. От. А якщо воно для жодного не виникло, то ну, тут між цими числами P-1 якихось проміжних дільників нема. Тому вже обов'язково буде генератором. Ось. Ну і що можна сказати?
Метод пошуку генераторів, ну це класична схема Монте-Карло, тобто ви берете, генеруєте випадкове число і перевіряєте цю умову. З імовірністю фі від певінус 1 поділено на певінус 1, ви знаходите генератор. От. Оскільки у вас певінус 1 парне число, ну то ця ймовірність трохи менша за 1/2 для добре підібраних P і може бути суттєво меншою за 1/2 для поганих підібраних P. Ось. Ну, зокрема, якщо у вас P має форму 2 × 1 + 1, де P1 просте число, так? От. Тоді у вас фі від P-1 поділене на P-1 дорівнює точнісінько 1/2. От. Тобто у вас буде половина генераторів, а половина — це квадратичні лишки, але про це наступного семестру. Ось. От. А якщо тут буде, ну, непросте число, якесь, ну, більш складені числа, ну, ця ймовірність починає падати, тому що, ну, фі починає зменшувати чисельно. Ну, але все одно, ну, зазвичай для тих простих чисел, які, ну, знов таки, я криптолог, так? У мене задача з криптологи йдуть. Там не добре підібрані. А ймовірність 1/2 означає, що ви в середньому на другому кроці такої процедури знаходите генератор. Все. Ось. Добре. Тоді робимо паузу.